нині є вікно можливостей для інституційних змін в наших університетах. Запорізький національний університет розробляє масштабний проєкт розвитку культури відповідального лідерства. За допомогою наших партнерів з Британського університету ми прагнемо видозмінити середовище, видумову про пошук власної унікальності у конкурентній боротьбі, про пошук оптимальної моделі врядування, про вибудову траєкторії кар'єрного зростання науковців, про взаємодію та діалог із громадою та бізнесом. Досвід Карлівського університету, ті приклади, які надають нам українські спікери, це той важливий досвід, який потребує нашої рефлексії.